Я підійшов до адаптації Silent Hill 2 з повагою та пристрастю. Для мене це акт чистої пристрасті. Я вважаю перші 4 гри шедеврами, дуже сучасними, трансгресивними витворами мистецтва. Друга частина сама доросла з усіх ігор серії Silent Hill. Це історія Джеймса Сандерленда. Він втратив кохану дружину, тож вирішує повернутися у Silent Hill, щоб знайти її. Коли він прибуває туди, то розуміє, що місто сильно змінилося. Він наче потрапив у пекло, своє власне пекло. І він готовий пройти через усі кола цього пекла, щоб повернути її. І знайти десь на цьому шляху правду про самого себе. У цьому фільмі дуже потужний емоційний рівень горору. І безумовно, через це горор стає ще більш хвилюючим і лячним. Я вважаю, що перший фільм був чимось на кшталт епічної подорожі у світ горору. А цей фільм, скоріше, глибоке занурення в психологічний горор. У першій стрічці художнє оформлення Silent Hill'а відігравало значну роль. Пам'ятаю, як я спрямував усю свою енергію саме на це. І на цей раз для мене було приємною несподіванкою, що люди, які будуть допомагати мені з художнім оформленням, а також з гримом, костюмами та й взагалі на всіх рівнях виробництва фільму, незважаючи на свій молодий вік, чудово знають та люблять і саму гру, і перший фільм. Той ентузіазм, з яким команда кинулася створювати цей дивний світ Silent Hill'а, виявився досить несподіваним. Я думав, мабуть, доведеться мені багато чого пояснювати знімальній групі про це кіно. А виявилося ні, не довелося. Тому що вони являються шанувальниками Silent Hill'а покоління 2.0. І це мені дуже допомогло. І я думаю, що рівень опрацювання дизайну в фільмі вийшов таким високим саме тому, що над ним працювали люди, добре знайомі і з фільмом, і з грою. Це дуже приємно і в певному сенсі зворушливо. Крістоф дуже бережно і з великою повагою ставиться до Silent Hill'у. Саме тому Konami завжди надавала йому усіляку підтримку. Адже ми працюємо з їхнім творінням. Як би це сказати, немов зі скарбом. Я зберіг одну з головних ідей першого фільму, яка полягала в тому, що ролі всіх монстрів виконують танцюристи і акробати. Якщо перша частина до цих пір виглядає пристойно, то це тому, що всі монстри насправді були на знімальному майданчику перед акторами. Всі монстри в цьому фільмі – це живі люди з незвичайними фізичними здібностями. Їм вдалося досягти дивовижного сплаву, дивакуватості, чужорідності і разом з тим якоїсь дивної гармонії у тому, як виглядають ці монстри. Акіра Ямаока не просто написав музику для перших 4 ігор франшизи. Він був їх продюсером та ідейним натхненником. Так що своєю музикою Акіра Ямаока привніс у гру щось набагато більше, чим просто звуковий супровід. Він вклав у гру душу. Я багато знаю про музику до фільмів, але навіть я не можу пригадати жодного саундтреку, який був би схожим на саундтрек Silent Hill. Так, Акіра Ямаока працює і над цим фільмом також. Для мене це дуже важливо, адже я працюю над його творінням. Я ніколи не забуваю про це. Це як екранізувати велику книгу. Важливо підходити до процесу з повагою та без зайвої самовпевненості. Повернення у Silent Hill.